Павло Гірник, наш хмельницький Сковорода, зустрічається своїми читачами. Це його чергова книга «Вибране», де він, по суті, доповнив здебільшого всі ці напрацювання, які мав продовж багатьох років. Варта уваги ця книга, тому що поет сповідує таку думку, що краще в літературі, це не поспіх, а виношення цього, що накипає в душі і в серці, і виходити до читача справді з елітарною поезією.